Після Революції Гідності до влади в Україні прийшли негідники. Випадкові люди, які потрапили в український парламент випадково. Ну чого тільки вартує казак Гаврилюк. Лещенки, Найєми, Романяки, Головки і багато хто інших. Вони працювали депутатами, але депутатами насправді не були. Але знайшли можливість збагатитися на Верховній Раді. Тітушки, рейдерські захоплення, продаж депутатських запитів і багато чого іншого. Просто зараз розповідаємо вам історію, як стати багатим депутатом, депутатом не працюючи. Далі. Рада восьмого скликання доживає останні дні. За потрапляння у Раду дев'ятого скликання ведуться запеклі бої. Епоха навіяної фейкової бідності минула. Старі депутати щосили, наче востаннє, піаряться на дитячих майданчиках і гойдалках. Хто на що здатний, аби тільки знову пролізти в таку ненависну і корумповану Раду. Це тільки початок, і ми здаємо продовжувати далі встановлювати. За що саме в цих стінах може триматися хтось зі старих депутатів? І про які свої комерційні секрети вони не говорять виборцям, показують гроші. Ми розуміємо, що далеко не всі депутати живуть на зарплату депутатську, хоча вона зараз і є. Підвищена до майже півмільйона гривень на рік зарплатня депутатів. Для більшості виборців гроші захмарні. Втім, для обранців насправді це копійки. Те, що вони мають, це дрібниця, тому що далі вони заробляють на тому, що вони... На чому вони заробляли? Способів розбагатіти у Раді було хоч греблю гати. Із важких – проштовхнути свою людину на прибуткову посаду і чекати від неї відкатів, розповідає екс-депутат восьмого скликання Фірсов. Найбільш такими, називаємо їх так, жирними схемами, да? Це історія, коли народний депутат приходить в парламент, і його завдання – впихнути когось своїх на державне підприємство. Ці люди або безпосередньо є директорами державних підприємств, або, я ж кажу, працюють як смотрящі, тобто мають вплив на директора свого. І таким чином там вимивають гроші з державних підприємств. Інший спосіб – вкрай легко. Просто голосувати за гроші або ж навпаки – не натискати кнопку. Зовсім корупційна система – це коли голосування відбувається за, скажімо так, за кеш, тобто за готівку. Це коли депутат голосує за той чи інший лобістський закон. В стаю збились, от, і головний постає, каже, як треба нажимати кнопочки, вони мовчки їх нажимають і отримують там, від 5 до 10 тисяч. Я чув про це, що депутати також продають свої запити, ось, виходячи з тих чи інших інтересів. Бізнес на запитах. Ресурс таких звернень взагалі не обмежений. Пиши, кому хочеш, і вимагай все, що завгодно. Якщо депутат жодним чином ніколи взагалі не там працював з галуззю якоюсь, і депутатські запити його, це знаєте, в різних галузях, хто про що, тобто, ну, нема там системності, як правило, це стосується якихось незрозумілих приватних осіб. Отут я б, ну, скажімо так, говорив би про можливу певну корупційну складову. Від Генеральної прокуратури України покарати злочинця, а по факту конкурента по бізнесу. Від Кабміну дати грошей і так далі. Відповідати нардепу всі органи зобов'язані, причому чітко, у строк до 15 днів. Це дає можливість депутатам отримувати додаткове таке неформальне фінансування від підприємців або зацікавлених осіб. Окрім запитів на папері, у арсеналі ще й усні звернення. Запит депутатський може і сам депутат з трибуни оголосити, а може і це зробити спікер парламенту. Тому з трибуни, так, часто депутати користуються і оголошують теж якісь певні речі, сам тиск на якогось там підприємця. Відтак постає найцікавіше питання – скільки це коштувало? За даними низки експертів і самих депутатів, депутатське звернення – від 3 тисяч доларів, запит – від 5. Стільки же виступ з трибуни. Голосування починалося з 10 і могло сягати сотень тисяч доларів. Є таке, що, знаєте, на кишені, так звано.
Ото, що називається на кишені, це депутатське звернення, депутатський запит, тому що його треба оголосити. Ну, там є, можливо, виступ з трибуни, дійсно, це окремо. І, ну, ще там можуть якесь листування депутатське там бути, або там дзвінок депутата. Парламент на продаж. Хто в магазині під назвою «Восьма рада» міг стояти на касі? Багато депутатів, які прийшли начебто активістами, знаєте, такі чисті пориви, знаєте, такі юноші і дівчатки з пламенним огнем в глазах, а виходять, ну, так, що і онукам вистачить. Один із рекордсменів по кількості запитів – член БПП Василь Яніцький. Аж 478 запитів та 13 виступів. Чому так багато за 5 років? З чим це пов'язано? Скільки виступів? Втім, стверджує, його статки не пов'язані із запитами. Якщо дивитися по вашій декларації, з'явився котеч Яремчі, майже 300 тисяч доларів та 3,6 мільйонів гривень. То при тому, що в першій декларації цих коштів не було, як і в другій. Цей котеч, яка будувала дружина, якби так, от він з'явився, і це все законно. Проте до запитів виникають питання. Так, народний депутат вліз у сутичку між двома приватними підприємствами. Та написав запит до Генерального прокурора України з вимогою перевірити законність відкриття кримінального провадження щодо однієї з сторін. Про те ж саме. Запитами не торгує і нардеп Копцев. А чому у вас так багато звернень? Аж 102. Ну, тому що я звертався тоді, коли це було необхідно. Прикладом Михайла Гаврилюка взагалі вже мало кого здивуєш. Машину там я бачила, куп придбав. Так. А можете нам його показати? А зачем воно вам? Похвалитись. Біленьке на колір воно. Я ж вас не питаюсь, на чому ви приїхали, і покажіть ви мені своє авто. Так, але я не є чиновник, і я не повинна декларувати. Ну, чиновники не зобов'язані показувати свої авто. Козак за 5 років подав усього 18 запитів. А ледь не найбільше серед усіх. Майже 500 направив нардеп від «Свободи» з Тернопільщини Михайло Головко. Пише багато, виконує обіцянок ледь не найменше за всіх, підрахували аналітики. Молодий Головко зайшов у Раду з нулями у декларації і, схоже, одразу почав капіталізувати мандат. Я навіть не знаю вас, покажіть мені, будь ласка, корочку, хто ви є, що ви є? Народний депутат України. Хорошо. На цьому скандальному відео він захищає від санкціонованого обшуку офіс земельного магната Івана Гути, який згодом прославився тим, що, надуривши банки й простих людей, втік із чужими мільйонами. Ви що, взагалі не вірите? Ви мені не знаєте, що вам приймаєте? Я перепрошую, прізвище. Дуже приємно. Ви що перешкоджаєте? Ви не зайти на даний момент, проводиться слідчі дії. Новоспечений нардеп Головко, козиряючи корочкою, проривається в кабінет наймачів, де вже повісили папірець із написом, ніби його приймальні. І виносить звідти пакет з документами, які, напевно, шукали податківці, аби довести аферу. Один тут, ніхто. Алло. А ну, ніхто. Сьогодні Головко має, окрім зарплатні, 33 тисячі доларів заощаджень, ще 22 тисячі доларів у жінки, яка з трьома дітьми в декреті. Є квартира в Тернополі і нежитлове приміщення. Небагато, але це тільки офіційно. Неофіційно значно цікавіше. Як пише тернопільська преса, нардеп Головко міг придбати цілий ринок і ресторан. Має маєток під Києвом і квартиру в столиці. Я живу в Києві на зйомній квартирі. Я за це плачу оренду за ці квартири і так далі. Я не маю свого житла в Києві. Пан Головко запевняє, щоб не писали на його батьківщині, він простий бідний націоналіст. Ви скільки заробили? Ну, разом це понад 400 тисяч гривень. Тобто, ну, так, я теж маю доходи. Тобто, я офіційно декларую ті доходи, як заробітну плату, заощадження своєї дружини, сім'ї і так далі. Насправді, я один з найпростіших і найбідніших депутатів, в тому числі і на Тернопільщині. Я не кажу вже тут. Я не є мільйонером, не є заможною людиною. А якщо б продав свої запити, 500 депутатських листів помножити на 3 або 5 тисяч доларів, про які говорять експерти, виходить від 1,5 до 2,5 мільйонів чисто теоретичного корупційного заробітку. І
хоч сам нардеп Головко присягається, працює тільки на своїх виборців. У вас за час депутатської вашої діяльності аж 456 запитів. Скажіть, будь ласка, чому так багато? Та тому що я працюю з людьми, я їжджу до них на округ, роблю зустрічі. У мене більше тисячі зустрічей проведені з людьми в своєму округу. Залишається питання. Який стосунок до проблем людей на його Тернопільщині має, наприклад, запит до Кабміну на захист фірми із Запоріжжя? На якій податківці виявили махінації? Або запит до Генеральної прокуратури України із вимогою перевірити діяльність мера далекого від Тернополя міста Мелітополя? Запити наче з конвеєра йдуть за підписом Головка. І стосовно медичних тендерів, і по закупівлям зброї. По бурштину, по газу, по нафті, по залізниці. Усі корупційні прибуткові історії чомусь цікавлять нардепа. В це важко повірити, але бідний патріот захищав навіть завод «Карпатнафтохім», на якому провертали надприбуткові оборудки олігарх часів Януковича, Курченко та кум Путіна Медведчук. Взагалі ж, хрестовим походом нардепа можна вважати його війну проти Фонду державного майна і його очільника Трубарова. Таємницька діяльність, яка не відповідає його займаній посаді. Головко разом із активістами організації «Невідомі патріоти» проводив мітинги проти Трубарова. Вам всім дякую за вашу позицію. Одночасно писав запити з цього приводу, а потім водив в Раду тих самих активістів, уже побитих. І все це, аби не допустити приватизації, зокрема, державного підприємства «Украерорух». І зберегти нинішній стан речей на держпідприємствах, як відомо, найбільших розплідниках корупції в Україні. Кому вони грають на руку, на кого працює нардеп Головко і його насправді уже відомі невідомі патріоти та низка аналогічних структур на кшталт «Відсіч». Кому і чому з ними вбачається тінь Кремля? Дивіться далі.